Через війну пляжний сезон на Запоріжжі цього літа, так само, як і минулого, офіційно і не відкривався. А після підриву Каховської ОГЕС небезпека на пляжах лише подвоїлась. Адже змінився не лише рівень води у річці, а й її якість. Саме тому купання у запорізьких водоймах може стати причиною інфекційних хвороб. Про заборону купатися на пляжах попереджають у статті таблички та оголошення на роздягальнях. Про небезпеку нагадують і рятувальники. В настоящее время у нас працює громка связь на пляжі. Ми сповіщаємо людей про погіршення качества води в річці Дніпро кожну годину. Втім, дослухаються не всі. Людей на пляжах вистачає. Кажуть, у спеку втриматися від купання у прохолодній воді вкрай важко. Все ж таки хочеться, але не купаємося. Тому що вода заборонена. Я так розумію, що, мабуть, щоб в уші, в нос і в рот не попадало. А так, додому приїду, ополоснусь, помиюся, да і все. Чесно кажучи, я не дуже купаючийся чоловік, скажу, може, раз-два там вийду і все. Про те, що такий відпочинок може додати проблем зі здоров'ям, не стомлюються повторювати санлікарі. Кажуть, жодна запорізька водойма наразі не придатна для купання. Вода у річці та тутешніх кар'єрах не відповідає нормам. В деяких місцях показники перевищені у сотні разів. Найбільш забруднений в нас є центральний пляж, його ліва та права сторона, де перевищення за кількістю лактозопозитивних кишкових паличок, бактерій лактозопозитивних кишкових паличок, перевищує в сотні разів. До того ми фіксуємо перевищення за таким індексом, як вміст коліфарів. Такий відпочинок може додати лише проблем зі здоров'ям. Ми маємо дуже великий ризик захворювання на гострі кишкові інфекції будь-якої етіології. Це може бути гепатит типу А, це може бути гостра діарея, це може бути будь-що. Проте не лише інфекції чатують на відпочивальників у воді, а й вибухонебезпечні предмети. Після того, як Дніпро обмілів, піротехніки майже щодня виїжджають на розмінування. На узбережжях та на дні водойм виявляють частини російських ракет С-300, знаходять і боєприпаси часів Другої та навіть Першої світової війни. Всі ці предмети можуть стати небезпечними для громадян у разі несанкціонованого спрацювання. Крім того, людина, не знаючи, що знаходиться на дні, може пірнути у воду і отримати травми. На території Запорізької області існує заборона на відвідування берегів річки Дніпра, національного заповідника Хортиця, а також пляжі. Лише за останній місяць піротехніки дістали з води та знешкодили 7 десятків боєприпасів. І скільки небезпеки ще може ховатися у глибинах – невідомо. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».